Відповідно до програми підтримки Збройних сил України на 2023-2025 роки, яку прийняли у нашому місті цього року, за кошти з бюджету громади вдалося придбати та передати на передову ще два сучасних дрони. Представники Збройних сил України сьогодні до нас завітали, ми передаємо два квадрокоптери «Мавіки», які також куплені за бюджетні кошти. Тому всього в нас куплено їх близько 30 штук, і ми поступово будемо передавати тим представникам по тим запитам, які до нас насилали і до нас надходили. Тому, хлопці, дякую вам за те, що обороните нашу землю. Дякую якнайскорішої перемоги. Тільки найщиріші слова подяки. Тисну руку. Да, якщо треба, звертайтесь. Завжди раді. Будемо допомогти. Дякую вам. Ми хочемо щиро подякувати за допомогу Смілянській громаді. Я думаю, що ми вас не підведемо. У крайній мірі, ще з-під Києва не підводимо не тільки вас, а й всю Україну. Хочу сказати, що Україна понад усе. Слава Україні! Героям слава! Дві високотехнологічні моделі квадрокоптерів DJI Mavic 3T та DJI Mavic 3 стануть у нагоді воїнам 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Справа в тому, що потреба в дронах дійсно велика. Інколи вони бувають навіть одноразовими, в якому плані він злетів і більше не вернувся. Використовується як для розвідки, так і для інших бойових цілей. Без них ніяк. Такий час, що зараз ми без них, без техніки, нікуди.